на всі 100. 100% енергії ранку. Шановні слухачі, ми продовжимо нашу ранкову програму «На всі 100». Хочу нагадати, що ми працюємо наживо. Наш номер 769240, код нашого міста 0512. Тож, якщо будуть або є якісь запитання до нас, ведучих, або до нашого гостя, як то кажуть, велком, телефонуйте, обов'язково будемо відповідати. Я гадаю, що питання, в принципі, є і у нас, так і у більшості миколаївців, тому що ми спостерігаємо за вікном, ну, таку аномально теплу весну ми спостерігаємо, і, в принципі, лютий був аномально теплий, якщо зважати, так, що це все ж таки лютий, і це була зима. Отже, на вулицях Миколаєва, хоча, в принципі, не тільки Миколаєва, можна спостерігати справжню весну, причому ще, як я вже і казав, з лютого. Вчора миколаївці зафіксували світлинами абрикосове дерево, що вже вкривається квітами. Багато хто радіє цьому теплу квіту, та чи насправді не зарано радіти, так, і якої погоди нам слід чекати найближчими днями. Про це все нам сьогодні у програмі «На всі 100» розкаже провідний синоптик Миколаївського обласного центру з гідрометеорології Роман Мурмило. Доброго ранку. Вітаємо вас. Доброго ранку. Насправді так, зима була достатньо щедрою на тепло. Я думаю, що ви це теж помітили. Таких сильних морозів, ну, окрім, як ніхто інший, так? Окрім вітру, так, 24 лютого, насправді, ну, не було, так? А скажіть, будь ласка, чи нормально це? І взагалі ось Денис зазначив, що вже почали розквітати абрикосові дерева. Ну, це не нормально, це аномальна погода у нас спостерігається. Навіть процес вегетації почався в цьому році в кінці лютого, що на місяць раніше звичайних строків. Також у нас вже березень тільки почався, і вже три побиті рекорди абсолютних температур. 4, 9, 10 числа зафіксовані, 22, так? Так, зафіксовані історичні максимум температури. А з чим це, чим пов'язане взагалі таке тепло? Це зміни клімату, про які говорять ці екоактивісти, чи це просто так співпало? Ну так, тут є і фактор зміни клімату, а також чисто погода цієї зими, коли повітряні потоки з Арктики, холодне повітря, воно було перекрито потужним виносом тепла з Середземного моря. Тому не зовсім звичайні рухи в атмосфері, як для зими. У нас вторгнень холоду протягом зими практично не було. І це не тільки у нас, а у всій Європі. Насправді я чула, що сонце просто почало швидше робити оберти, так, і тому в нас зміщуються якраз ось це температурні ось ці коливання такі, там тепло і холод, і, ну, ось, я не знаю, міф це, чи все ж таки є якась доля правди? Ну, сонячні цикли, вони незмінні, сторіччями, навіть тисячоліттями, тільки сонячна активність, вона може бути більшою або меншою, але це не самий головний вплив на цю ситуацію. Впливає. Безумовно. Зміни сонячної активності, вони впливають на, не тільки на атмосферу Землі, взагалі на всі природні процеси на Землі, але зараз це не самий головний фактор, який впливає. А що є головним фактором? Ну, знову ж таки, це більше зміни клімату і зміни циркуляції в атмосфері. А як це можна відстежити? І чи може це помітити, скажімо так, ну, непровідний синоптик, взагалі людина, яка просто, ну, прокидається, як всі звичайні люди, і вона не володіє ось такою інформацією. Чи може вона помітити такі зміни? Ну, справа в тому, що зміни дійсно помітити важко, прокидаючись кожного дня. Це певна статистика, це певні кліматичні дані, які за роки збираються. Саме професійні дослідження, так, мають бути. Так. Людина, просто пересічна людина, вона не буде пам'ятати, що було місяць тому, а тим більше, що було пару років тому, бо ніхто не веде таких записів в домашніх умовах. Ми такі записи ведемо, це більше питання до кліматологів, їм простіше відповісти на це питання, як з чим порівняти погоду сьогоднішнього дня або цієї зими. А звичайна людина, вона не літописець, тому не може знайти у себе вдома, що було 10 років тому. Пане Романе, скажіть, будь ласка, така ось аномальна тепла зима, так, і така рання весна, чи шкідливо це, так, для, можливо, для аграрної сфери, чи взагалі для людського організму? Ну так, до речі, є, можливо, до вас, можливо, телефонують якраз наші слухачі, миколаївці, так, і скажуться, що через те, що щось незрозуміло відбувається з погодою, так, з температурою повітря, вони відчувають на собі та на своєму організму якісь
Ну, на здоров'я ніхто не скаржився, або люди просто кажуть, що це там якісь там вікові зміни, чи просто сьогодні простудився. А дійсно на сільськогосподарські культури це має певний вплив. Хоча цього року що поки що цей вплив не помітний, але дійсно такі аномальні зміни, вони безпосередньо несуть вплив на розвиток рослин. На які саме? Можете зазначити? Майже на всі, в залежності від культури. Прикладом цього року дуже важко переносили зимні культури, бо опадів, окрім того, що була тепла погода, ще було недостатньо опадів. Тому в період вегетації, тобто коли вони вже починають після зими йти в ріст, була така, був острах, що вони вийдуть з зимової сплячки ослабленими. Але вчасно пішли дощі, і це співпало з процесом початку росту. Якби не було достатньої кількості дощів, то це було б наслідком ослаблення культур озимих і можливі вплив шкідників і так далі, і так далі. Ну, на щастя, цього не сталося. В принципі, ослабленими залишається якби рік від року одна і та ж кількість озимих культур. І в цьому, на щастя, нема таких аномалій для цих рослин. Зараз у нас буде похолодання і теж є загроза вже для плодових дерев, тому що вже які почали квітнути. Ну, хто квітне, хто ще не квітне, але на брудні це теж впливає. Будемо дивитися за наслідками потім, коли закінчиться цей процес. А ви зазначили, що зараз вже буде похолодання. Це найближчими днями чи навіть на найближчий місяць? Це найближчими днями. Вже завтра у суботу ми це відчуємо. Вночі пройде дощ, а вдень з поривчистим вітром прийде до нас холодна повітряна маса, нарешті. От забарилися вони, і почнеться зниження температури повітря. Вже в ніч на неділю буде близько нуля, більше морозу вже мінус 4 плюс 1, а в ніч на понеділок буде 1,6 морозу. Це буде саме холодніша ніч цього тижня. Тобто, ну, все ж таки зимові куртки ще рано ховати так, до шафи, так? Так, тим більше 14-15-го похолодання буде супроводжуватися поривчистим вітром, це буде не буде додавати комфорт. Ось це, друзі, якраз та відповідь, так, тому що дуже багато і нам телефонували слухачі, і у Фейсбуці дуже багато людей скаржиться на те, що опалення ще не вимикають, хоча ось навіть на цьому тижні чи минулого так було зафіксовано 20 з чимось градусів так тепла, і люди, звісно, питали, чому не вимикають опалення. А насправді про це вже говорили і прес-служба Миколаївоблтеплоенерго, і Миколаївської ТЕЦ, посилаючись так на наш Миколаївський гідрометеоцентр, і казали, що дійсно в березні буде ще похолодання, тому опалення вимикати ще зарано, тим паче, що для запуску цієї системи потрібно 2 тижні, друзі, ну, тому якщо тільки ми могли б залишитися без наших слухачів не автономне так опалення. Тоді вони вже це трохи інша різниця. Дійсно, ми так і казали, ну, вірніше, ми надали попередню інформацію, ми кожного понеділка надаємо інформацію, в тому числі департаменту ЖКГ та обленерго, про температурний режим наступні 10 днів, і на підставі цієї інформації вони дійсно прийняли рішення не вимикати опалення, тому що, так, да, дійсно, жарко було, і люди, як кажуть... Парка стіні ломить. Да. І люди жили з відкритими вікнами, але дійсно процеси пішли назад. До речі, в ці дні, коли буде похолодання, насправді після аномального тепла температура повернеться до кліматичної норми. Збалансується. Тоді, мабуть, найголовніше питання цього березня. Ну, чи снігу не буде? Скажіть, будь ласка, тому що вже не хочеться. Ну, справа в тому, що десь другу декаду, тобто до 20-го числа буде коливання тепла та холоду. Поки, значить, кінець місяця ми якби детально не бачимо, на жаль чи на щастя. Снігу може і не бути, але дощі можуть бути різної інтенсивності, але треба ще десь тиждень, щоб побачити, яким буде кінець березня. Але, в принципі, дощі – це якраз буде корисно для наших рослин, правильно? Так. Для сільської культури. Переважатиме все-таки прохолодна погода найближчим часом, хоча, прикладом, 18-19 числа тимчасово повернеться тепла погода з температурами до 15 градусів в день.
Але знову ж таки, після цього, з 20-го числа, чергова хвилю холоду. Ну, насправді, наскільки я правильно розумію, то ось таке коливання, воно буде в нас аж до Великодня, правильно? Ну, до Великодня це дуже далеко, це середина квітня. Ну, це як, знаєте, за народними прикметами, так, що завжди до Великодня, там за тиждень, за два, мають бути ось ці єврейські кучки, якщо їх правильно називають. Ну, традиційно так. Прохолодні перед Великодні дні, от, але це дуже далеко, це більше, забігла, ніж... так. Так, справа в тому, що більш-менш достовірні прогнози – це 10 днів наперед. Надалі дуже велика похибка виникає, і тому казати, що буде 15 днів і більше, це можна складно, і можна помилитися, люди на щось налаштуються, а процеси підуть менше чином. Так, я знаю, у мене, до речі, є знайомі, котрі дивляться прогноз погоди, якщо я не помиляюся, на Meteoprog сайті можна дивитися прогноз погоди на 30 днів вперед, так? І вони зазвичай дивляться якраз саме цю вкладку і від цього якісь там свої доводи конструюють. Ну, але так, тим менш, що ми вже почули, це не точні прогнози, так, більше, ніж на 15. Ви зазначили, що, можливо, 17 березня буде знову тепло, так? Від холоду до тепла ми знову ось будемо коливатися. Чи є якісь прогнози, можливо, на ще буде третій день, наскільки я розумію, якщо буде так, зафіксована температура найвища там за останні, до речі, за останні 130 років чи 100 років йдеться ця фіксація? 18-19 числа, коли буде тепло, там історичних рекордів не буде, тому що там абсолютний максимум більше 20 градусів, а ми очікуємо не більше 15. І, до речі, все ж таки, так, не почула відповідь на питання, за яку кількість останніх років це відстежується? 100-130, тому що коли ми дивимось на різні сайти, так, то інформація теж різна. Хотілося б дізнатися, як у нас в Миколаївському гідрометеоцентрі. Ну, ми беремо інформацію для оперативної роботи і для звітності для населення, в тому числі, з 1945 року. Це дані більш-менш достовірні, і вони у нас є. Справа в тому, що до воєнні роки частково архіви є, частково немає. Бо спостереження в Миколаєві метеорологічні почалися разом з відкриттям обсерваторії, от, але там військові цим займалися, моряки. І ці дані майже не збереглися, і там є велика кількість похибок. А самі достовірні дані, як я вже казав, з 1945 року. Тому так і кажемо, що за останній такий період часу ми беремо дані. Хоча більш ранні дані теж є, ми просто їх не враховуємо в наших звітах. Так, друзі, я вже, як знаєте, як філолог, як гуманітарій трохи підрахувала, так люблю я цю справу, що за останні 75 років якраз ось і роблять ось такі прогнози та фіксації, правильно? Тому якщо ви бачите там більше, ніж за 130 та 200 років, тут все ж таки має виникати питання і питання щодо про точності, факти так, та перше джерело, так? Ну що ж, як вже казала Світлана, друзі, дійсно ховати так зимові куртки ще зарано, можна навіть і шапочку дістати буде останніми, точніше найближчими днями. Що ж, дякуємо вам за візит. Ось такі ось, друзі, у нас прогнози погоди, так, найбільш точні ви почули у нас сьогодні. Нагадаю, що сьогодні з нами був провідний синоптик Миколаївського обласного центру з гідрометеорології Роман Мармило. Дякуємо вам за візит. І все ж таки, я думаю, що варто порадити нашим слухачам не тільки не ховати зимні речі, так, а ще, якщо в них там, ну, приватний будинок є, там, ну, трошки там саду, так, в них там щось квітне зараз, то, мабуть, все ж таки краще проконсультуватися з фахівцями, як краще уберегти свою рослинність, ось, так, ось ці дерева, щоб вони, якщо будуть все ж таки такі холодання, так, холоди, та, можливо, навіть, ну, мінус, ви зазначили, що буде вихідними днями, як уберегти якраз від тих наслідків, так, щоб ми втратили врожай. А такого дуже не хочеться. Тому, друзі, подумайте над цим дуже і дуже так, скажімо так, детально. Ну що ж, друзі, на цьому ми потихеньку будемо завершувати нашу програму. Якщо вас цікавить якась тема, так, як я вже зазначала, Світлана, так, якісь такі поради дайте про це знати, аграрні, так, якщо вас цікавить, як берегти під час морозів, так, і як зробити так, щоб ваше дерево
дало найбільш смачні яблука, так, або не тільки яблука. Аж персики. Снідати захотілося вже. Ну що ж, якщо ви снідаєте, ми бажаємо вам смачного, друзі. Ми будемо завершувати нашу програму на всі 100. Бажаємо вам всім вдалого дня. Також не забувайте мити ручки з мити. Так, бадьорого-бадьорого. Для вас працювали за операторським пультом Наталія Квашенко, ведучий Денис Бобков. Та Світлана Вовк. Ми з вами ще обов'язково почуємось. До зустрічі. 100% енергії ранку.